Тернопіль обрав ще один вектор розвитку – молодіжний. Наше місто достойне приймати на навчання у виші студентів з усієї країни та за кордону, вважають у міськраді. Проект «Тернопіль – студентська столиця» покликаний вдосконалювати місто. Проведення якісного здорового дозвілля, активізація міжнародного співробітництва, враховуючи ту кількість іноземних студентів, яка навчається в вузі, і ту кількість іноземців, яка сьогодні є в Тернополі, проведення різного роду і місцевих, і загальноукраїнських, регіональних заходів освітніх, спортивних, наукових, ну і активізація молоді, підвищення ролі студентства в житті міста. Студенти активно працюють над створенням веб-ресурсу «Тернопіль – студентська столиця». На сайті пропонують переглянути афішу заходів, новини, рейтинг найкращих викладачів та хабарників, а також карту Тернополя з відмітками цікавих та потрібних закладів і організацій. Сайт, вважають розробники, має давати корисну та цікаву інформацію студентам, а ще об'єднати усі виші Тернополя. Зараз студенти активно наповнюють ресурс і обіцяють, його можливості розширюють і надалі. За лютий і за березень місяць ми будемо удосконалювати сайт, ще є багато цікавинок, які будуть відкриті, але ви їх побачите вже пізніше на сайті, там буде і хороший веб-ресурс, і багато чого цікавого, конкурси, тобто, щоб студенту було корисно і цікаво зайти на наш сайт і тут на ньому залишитися. У планах активної молоді міста – проведення фестивалю, на який у Тернопіль запросять студентів з вишів Західної України. З ідеєю організувати змагання на човнах серед чотирьох найбільших вишів Тернополя виступив телеведучий Сергій Притула. Захід планують провести на початку нового навчального року. Вузи вирішують фінансові питання для придбання цих човнів. Якщо усе піде згідно наміченого графіку і все буде так, як треба, вже в вересні цього року ми сподіваємося потішити тернопільського студента яскравим шоу, а саме змаганням між веслувальниками на класичній, фактично королівській, елітній академічній вісімці. Надзвичайно складний вид спорту, в Україні він мало розвинутий, всього порядка 5 професійних команд, які змагаються у цьому виді спорту. У Тернополі планують організувати 4 команди, від кожного вишу по одній. Так, нехай це не буде професійний рівень одразу, це буде радше аматорські спроби, це більше буде шоу, аніж спорт, але спочатку. Зараз вузам на розгляд роздаються резюме тренерів, які готові зірватися з насиджених місць та переїхати на постійне місце роботи до Тернополя. Ми віримо, що під їхнім керівництвом ці команди зможуть з часом показувати якісь гідні результати і виставлятися на чемпіонат України, це як мінімум.